Я думаю, що для нашої збірної області, якщо брати організаційні питання, там все вдалося, про це говорили учасники, але в спортивному плані для нашої Кіровоградської області все вдалося. Це так, і дійсно нам дуже приємно, що взагалі наші спортсмени виступили, ну, показали досить видатні результати. По-друге, те, що в зв'язку з тим, що в нас з'явилася така прекрасна спортивна арена, у нас з'явилася можливість розвивати інші дисципліни, які, безумовно, дозволять нашій збірної області займати більш високі щаблі в командних змаганнях. З вашої точки зору, можна сказати про те, що в принципі деякі спортсмени, на жаль, можливо, через певний мандраж, тому що виступали вдома, не змогли показати свої кращі результати. Знаєте, кажуть, дома допомагає рідна земля, але тут дійсно були певні моменти, пов'язані не тільки з тим, що їм було, як пояснити, що вони хвилювалися дуже, але й суто технічні, тому що вони були не готові, до речі, до цього покриття, і до такого іншого, треба звикати, кажу, там десь на шаг не попав, там ще щось таке. Ну, тобто це такі технологічні моменти, я думаю, що вони дуже скоро у нас виправляться. І знову ж таки, от вчора ми писали ввечері інтерв'ю вице-президента Федерації легкої атлетики України, який сказав про те, що обов'язково Кіровоград прийме міжнародні змагання. Кіровоград прийме міжнародні змагання. Зараз ці речі знаходяться на стадії такого, ну, обговорення і такого іншого, але тут є дуже суттєвий момент. Для того, щоб проводити міжнародні змагання, нам потрібна дуже потужна співпраця з місцевими органами влади, як з містом, так і з області. Потрібно вирішити ряд інфраструктурних моментів, які, без яких це не може відбутися. І багато-багато чого. І саме над цим ми збираємося найближчим часом працювати.